Це автівка поліцейського громади. На виїздах Анна проводить більше робочого часу, ніж в кабінеті, що на поліцейській станції. В Олександрівській громаді в статусі офіцерки громади Анна служить з 2020 року. До цього я пройшла відбір, конкурси, потім спеціальне навчання, ну, відповідне навчання у місті Дніпро ми проходили, 2,5 місяці курс навчання був. Успішно закінчивши його, я досягла своєї мрії та мети. Перед цим Анна була дільничною, офіцеркою також на Вознесенщині. Офіцер громади відрізняється від дільничного тим, що обов'язково має проживати на території одного з довірених йому населених пунктів. В Олександрівській громаді їх 8. 3 з них закріплені за Анною. Основна моя задача – це взаємодія поліції і громади. Тобто підіймати рівень довіри населення до поліції, постійне спілкування з громадянами, припинення, профілактика правопорушень. У мене є підоблікові елементи за категорією раніше судимі, формальний нагляд, адміннагляд. Від початку повномасштабного вторгнення в громаді з двох офіцерів залишилась одна Анна. Нещодавно в неї з'явився напарник Володимир. Ті виклики, що офіцери громад отримують на свої планшети, опрацьовуються диспетчерами спецлінії 102. Оператор надає події категорію та визначає область, район тощо. Якщо під дану категорію виклики може виїхати поліцейський офіцер громади, тобто йому приходить на планшетний пристрій даний виклик. Якщо поліцейський офіцер громади один, а там виклик, наприклад, крадіжка чи бійка, там більше там, 2, 3, 5 осіб, тобто поліцейський офіцер громади один виїхати просто не може. І в даних випадках або виїжджає слідча оперативна група, або працівники сектору реагування патрульної поліції. Виклики офіцерам громади приходять не лише на планшет. Інколи люди просто на вулиці підходять та консультуються або запитують алгоритм дій в певній проблемній ситуації. Інколи надзвичайні ситуації виникають зненацька, розповідає Анна. Колись було святкування Івана Купала, і дівчинка маленька пригала через полум'я. Ото знаєте, як на Івана Купала пригав? І попекла ноги, то так. Я тоді цю дівчинку відвезла до бригади швидкої медичної допомоги. Їй там надавали допомогу медичну, ну, бо тоді не було кому більше її доставити. Перший заступник селищного голови Олександрівської сільської ради Роман Секер говорить, що поліцейський офіцер громади – це ланка між жителями, владою та районним відділом поліції. От насчет довіри, мабуть, повпливало це, тому що вона завжди на місці, вона її машину бачить, вона курсує по громаді. І якось більше її телефонують. Ну, це не просто чужа якась людина, вона ще й мешканка нашого селища. Тобто, по поводу довіри, дійсно, довіри більше стало. Всього в Олександрівській громаді проживає близько 10,5 тисяч людей. Що їй доводиться спільно із нашими відділами виїжджати. Так, воно, в принципі, будь-то з комунальною установою соціального захисту, будь-чи з відділом по дітям, то вона має бути присутня, бо без неї не можна навіть зайти, ну, на подвір'я такого. Зазвичай місцеві жителі дзвонять Анні на особистий мобільний. Я стояв біля магазину, бачу, приїжджає автомобіль Peugeot. За кермом видно, що не в тверезому стані водій. Я зразу сповістив в телефонному режимі Аню Біляченко. Вона відразу зреагувала і в переулочку тут недалеко його затримали. 28 травня буде 5 років, як в громадах впровадили реорганізацію місцевих правоохоронців. Тобто замість дільничних офіцерів працюють поліцейські офіцери громади. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.